Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі 25 вчителів з 9 областей України взяли участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує». Сьогодні волонтери проєкту «Доступно.UA» перевірили 20 вулиць Тернополя. 64-річну жінку, яку збили на пішохідному переході на вулиці Руській в Тернополі, госпіталізували до обласної університетської лікарні. Чотирьом обвинуваченим у вбивстві кременецького активіста Віталія Ващенка продовжили термін перебування під арештом на 60 діб. Вчителів з 9 областей України взяли участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує» в Тернополі. Педагоги вчили, як впроваджувати та реалізовувати на уроках метод дебатів. Відбулися навчання в тернопільській школі номер 24. З Тернополя долучилися педагоги 24-ї і 28-ї шкіл, повідомила керівник проєкту «Молодь дебатує» Ольга Пішель. Більше у сюжеті Ірини Терлюк. Це тренер проєкту «Молодь дебатує» з Німеччини Яна Григанська. Навчає педагогів, як проводити дебати. У мене в руках карточки, і на карточках написано, яка роль у кожного. І зазвичай перед дебатами, тобто тема дається заздалегідь, а за 30 хвилин до дебатів вони витягують свою роль, дебатанти, і є двоє людей, які за тему, і двоє людей, які проти. Актуальна тема, наприклад, чи варто заборонити мобільні телефони у школі. Ті дві людини, які за, вони відстоюють цю тему заборону мобільних телефонів. Ті, які проти, вони відстоюють свою позицію. І ціль дебатів не переконати іншу сторону, а ціль дебатів розкрити тему з обох сторін. Дебати розпочинаються, триватимуть вони 24 хвилини. За часом дебатів стежить педагог гімназії міста Каховка Херсонської області Сергій Аркуша. У кожного дебатанта по 2 хвилини, щоб висловити думку. У групі «Про», які за те, щоб заборонити використання школярами мобільних телефонів на уроках, вчитель тернопільської школи номер 28 Богдан Баран. Коли одній з британських шкіл в класі для дівчаток заборонили використовувати мобільні телефони під час уроку, на наступний місяць рівень навчання, умінь, знань і навичок цих дівчат, цих учнів збільшився на 6%. У групі «Контра», учасники якої проти заборони використання учнями мобільних телефонів на уроках, вчителька Каховської гімназії Наталя Пашковська. Треба вчити дітей працювати із засобами мобільного зв'язку обов'язково, тому що інформаційні оці інноваційні компетенції, вони на сьогоднішній день, це мобільність, динамізм, вони сьогодні, це перші вимоги, які висувають роботодавці у своїй кадровій політиці. Це судді дебатів. Серед них – вчитель школи міста Ніжин Чернігівської області Оксана Ярош. Вони великі молодці, але сьогодні вони отримали 4 бали на п'ятірку, а так на максимально. Чому? Тому що на початку самих дебатів відбулася в них ось така дисбаланс, можна будемо говорити, тому що перший дебатуючий, який виступав, про один, він, на жаль, не вказав на головний аспект всіх дебатів, це міра взагалі дебатів, яка повинна бути окреслена. Якщо дебати повноцінно використовувати, певно, мені здається, потрібна якась програма або ж структура випрацьована. А якщо елемент дебатів використати на уроці, то це цілком можливо. Проєкт «Молодь дебатує» триває у Тернополі 2 дні, каже його керівник Ольга Пішель. Для нас це теж такий внесок в розвиття політичної культури в Україні. А це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз у цьому році бачили різноманітніші дебати на різних рівнях. І, по-перше, що треба казати, що рівень політичної культури треба виховувати зі школи. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі навчалися дебатувати вчителі з Львівської, Полтавської, Тернопільської, Одеської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської, Чернігівської та Херсонської областей. Загалом в Україні участь у проєкті взяли 56 педагогів із 16 областей України. Проєкт фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини, каже Ольга Пішель.
Сьогодні волонтери проєкту «Доступно.UA» перевірили 20 вулиць Тернополя. Під час перевірки працювали 4 групи, в кожній з них по 2 осіб. У центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Так, експерти «Доступно.UA» перевіряли, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Наша знімальна група бачила, як волонтери перевіряли вулиці Хмельницького, Коперника, Франка, Качали та територію залізничного вокзалу. Координатори «Доступно.UA» перевіряють вулиці в районі залізничного вокзалу. Про результати інспекції розповідає Дмитро Щебетюк. Знову-таки опущена дорога для автомобілів. В той час, коли в всіх нормальних містах, зокрема в тому ж сусідньому Франківську, йде високий тротуар для пішоходів нормальний, і немає, ну тому що тут навіть кут нахилу вже порушує норми. Тут аж 8 градусів, при тому, що 6 максимум допустимий. Ну, знову таки, це свідчить про автомобілецентризм міста, типу те, що тут думають не про людей в першу чергу, а про водіїв. Дмитро Щебетюк показує пандус на залізничному вокзалі. Пандус – це є абсолютно ненормований, взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут вже він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Дмитро Щебетюк розповів про вимоги до під'їздів, пішохідних переходів та пандусів для того, щоб люди з інвалідністю могли безпечно по них пересуватися. Перепад між тротуаром і дорогою має бути 0 сантиметрів. Перед ним при цьому має бути тактильна плитка попереджаюча, тому що якщо буде 0 сантиметрів, не буде тактильної плитки, це для людей незрячих викликає певні небезпеку, тому що вони не знають, що тут якась є небезпека. Координатор «Доступно.UA» Тетяна Шаповал розповідає про об'єкти, які уже перевірили. Ми сьогодні в Тернополі вже третій день перевіряємо місто на доступність у рамках проєкту «Тостер рейтинг міст України». То ми вчора перевіряли аптеки в центрі міста. Там, я думаю, ще повністю дані не зібрані, але близько 50 локацій було перевірено. Сьогодні ми перевіряємо вулиці по попереднім підрахункам. У нас, якщо я не помиляюсь, десь близько 25 вулиць. І, на жаль, більшість не відповідає стандартам. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра в Тернополі планують перевірити заклади громадського харчування, поштові та банківські відділення, державні установи. Інспекція буде тривати до 22 серпня. «Доступно.UA» вже побували в Івано-Франківську. Далі волонтери поїдуть до Миколаєва, Херсона, Чернігова, Сум, Полтав, Черкас, Вінниці та Кам'янця-Подільського. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповал. Шістдесятичотирирічну жінку, яку збили на пішохідному переході на вулиці Руській поблизу кооперативного коледжу, доставили до обласної університетської лікарні. Там її оглянули медики, повідомила лікар приймального відділення Оксана Прокопишин. Аварія сталася близько 15-ї години. На місці події побувала наша знімальна група. Ми знаходимося у центрі Тернополя на вулиці Руській. Близько години тому на цьому пішохідному переході трапилася аварія. Наїхали на людину. На місці ДТП працює поліція. Зі слів водія, він рухався по вулиці Руській, не побачив, як на проїжджу частину на пішохідному переході вийшла жінка. Намагався загальмувати, але, на жаль, не встиг, сталося зіткнення. Наразі всю обставину з'ясовує слідчий по ДТП. Водій ситуацію коментувати відмовився. Скажіть, будь ласка, кілька слів. Да, я. У кіоску неподалік місця зіткнення аварію коментує працівниця. Я відчула такий глухий звук. Підняла очі, людина лежала, але як це пройшло, я просто не бачила в той момент. Травмовану жінку госпіталізували до Тернопільської університетської лікарні.
В відносно задовільному поступила зараз. Якусь гостру патологію виключили за допомогою обстежень. Жінку оглянули нейрохірург, ортопед-травматолог, зробили КТ-діагностику, рентгенографію. Переломів не виявили. Виявили тільки забій м'яких тканин, рана на голові, яку буде нейрохірург ушивати. І це амбулаторна пацієнтка. Даних для госпіталізації на даний момент немає. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чотирьом обвинуваченим у вбивстві кременецького активіста Віталія Ващенка продовжили термін перебування під арештом на 60 діб. Таке рішення прийняв головуючий суддя Сергій Кунцьо на сьогоднішньому засіданні. Також на засіданні опитали двох свідків. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. О 13-й годині до залу суду ввели чотирьох обвинувачених. Головуючий суддя Сергій Кунцьо оголошує про початок засідання. Буде слухатись кримінальне провадження, внесене від Андрія Застову Руслана Занова. 120, 162, 101, 2003, 25 від 27 травня 2016 року щодо закутнього Олександра Петровича обвинуваченого вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 3 27, частиною 3 28, пунктом 4, 6, 11, 12, 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Допитують першого свідка зі сторони обвинувачення – тернополянина Олега Стахіва. Це було весною 2016 року, якщо не помиляюсь. До мене звернулися за купівлею ноутбука. Я міг їм купити ноутбук. Це було, не знаю по імені, чоловік 2 метри зросту. Запитав, чи в мене є продажі GPS-трекери. Я відповів, що ні, не маю, але я йому допоміг знайти в інтернеті, на сайті. Чи знали ви, для чого буде використовувати цей чоловік вказані пристрої? Ні, але я щось так зауважив, що це буде, якщо це GPS-трекери для автомобілів, значить це будуть використовуватись десь для висадкування автомобіля якогось там. Наступний свідок, якого сьогодні допитали, Олександр Бойко з Кременця. По факту вбивства Віталія Ващенка мною здійснювались пошукові заходи з метою встановлення осіб, які причетні до вчинення даного злочину. 27 числа мною було отримано доручення з метою перегляду відеокамер, камер відеоспостереження міста Кременця, оскільки була отримана інформація, що до вчинення даного злочину можуть бути особи причетні, які рухались на автомобілі Audi 80 золотистого кольору. Опрацьовуючи дану інформацію, я переглядав відео на АЗС ВОК, що знаходиться місто Кременець по вулиці Лятуринської. Під час перегляду даного відео мною було виявлено автомобіль Audi 80 золотистого кольору, з якого був виходив чоловік, водій, і розраховувався на касі. Після того дане відео мені надали представники АЗС ВОК, в подальшому його направив у слідче відділення Кременецької ОП для влучення до кримінального провадження. Прокурор Леонід Бучковський подав клопотання про продовження обвинуваченим терміну тримання під вартою на 60 діб. Є підстави вважати, що обвинувачені в зв'язку з тяжкістю вчиненого ними злочину зможуть переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків потерпілих, показання яких є необхідними до безпосереднього дослідження в залі судового засідання, вчиняти інші кримінальні правопорушення, а також враховуючи окремо тяжкість вказаного покарання, яка загрожує вказаним особам, вважаю, що більш інший м'який запобіжний захід не забезпечить можливості запобігання зазначеним ризикам. Вдова Віталія Ващенка Наталія сьогоднішнє слухання прокоментувала так. На мою думку, і думаю, що всіх остальних присутніх в залі судового засідання, можна зробити висновок, що їхні покази були досить важливими і, крім того всього, обґрунтованими, і обвинувачені навіть самі підтвердили, що вони зверталися за допомогою до тих людей, які от сьогодні виступали свідками. Захисники обвинувачуваних від коментарів відмовилися. Наступне засідання у справі вбивства Віталія Ващенка призначили на 12.30 10 вересня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного з виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бобенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. Загалом вже відбулося близько 60 слухань по цій справі, каже вдова активіста Наталія Ващенко. Віталія Ващенка побили 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». 30-річний велосипедист Віктор Хаблюк, якого в Тернополі в п'ятницю збив автомобіль, досі перебуває в Тернопільській лікарні швидкої допомоги. Його прооперували. Болі, ломки, поки так. Готуємося до другої операції, завершальної. Лікування справляють друзі, родичі, всі небайдужі. З роботи гроші також приносили. Про водійку наразі ще нічого не відомо. Відомо тільки те, що пробили номера, машина знаходиться в Чортковій, записана на одного мужчину, поліція тим займається. Негарно втікати з місця ДТП, треба було хоча б підійти і надати якусь першу допомогу. Виконувач обов'язків завідувача відділення травматології Андрій Обаранчук розповів, скільки лікуватимуть пацієнта. Лікується рана місцево, загальне лікування, готуємо до наступного етапу, до завершальної фіксації перелому. Це все дуже залежить індивідуально, приблизно 12-14 днів, так в середньому лікування таких хворих. За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, водійка автомобіля «Opel Insignia» кольору «Мокрий асфальт», яка втекла з місця ДТП, наразі, як і саме авто, не знайшли. Аварія сталася 16 серпня о 9 ранку на перехресті вулиць Танцорова-Шашкевича поблизу старої піцерії в Тернополі. Демонтовувати дачні споруди в садівничому товаристві «Ювілейний», що по вулиці Київська-Тарнавського, не будуть. Таке рішення прийняв господарський суд. Про це сьогодні повідомила секретарка цього садового правління Любов Кійко. За її словами, останні рішення міськради стосовно садівничого товариства суддя Іван Шумський призупинив на термін судових розглядів. 15 серпня в господарському суді відбулося перше підготовче судове засідання щодо 230 дачних ділянок, які садоводи мали звільнити до 9 вересня. Рішення про звільнення ділянок прийняли 30 липня на виконкомі міськради. На території садівничого товариства мали засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам мали виділити землю в селі Малашівці Зборівського району. Деталі з'ясовували наші кореспонденти. Це садівниче товариство робітників і службовців Тернопільського відділення Львівської залізниці «Ювілейне». Секретар цього правління Любов Кійко показує документи і каже, що у 1967 році райвиконком виділив 24 гектари землі для користування залізничникам. 91-річний Сергій Зубко, який пропрацював на залізниці 35 років, отримав 6 сотих землі. Чоловік у 1970 році збудував будинок, посадив сад і город. Нині тримає пасіку. Залізничний начальник відділу нашого, Сіріков був такий, вирішили зробити ці такі діляночки, виділити, щоб можна було сад посадити. Назбиралось тут скільки, там не помню, скільки було, 300-400 чоловік. 69-річний Іван Мечник, як і його батьки, працював залізничником. Земельну ділянку 6 сотих у 1967 році отримав його тато. На території садівничого товариства мають засадити парк та побудувати будинки, повідомила керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Садоводам виділили землю у селі Малашівці Зборівського району. Щодо учасників садового товариства «Ювілейне», то цими замість земельних ділянок, якими вони користувалися, їм виділено іншу земельну ділянку. Всі учасники садового товариства можуть просто написати заяву і отримати аналогічну земельну ділянку на території Тернопільської громади. Це село Малашівці, там є земельна ділянка для всіх 230 учасників, тобто є величезна територія. Частина земельної ділянки буде виставлена на аукціон під будівництво декількох будинків для того, щоб за ці кошти, виручені з аукціону, провести роботи з облаштування даного парку.
Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Понад 100 військовослужбовців Тернопільської артилерійської бригади, які служать на сході України, взяли участь у святковому богослужінні з нагоди Яблуневого Спаса. Його провів військовий капелан наших артилеристів Володимир Андрухів. Він освятив фрукти, яблука, виноград, сливи та кавуни, якими частувалися тернопільські захисники. Поблагослови Господи виноград цей, яблука, сливи, кавун, які добрим повітрям і дощем, і добрим часом ти поблагословив дозріти. Нехай у нас від добрих цих плодів настане радість, щоб ми приносили тобі дар на визволення від гріхів через священне і святе тіло Христа Твого, з яким ти благословен є, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освячується плоди ці окропленням води священої в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Святкові богослужіння у день Яблуневого Спаса відбулися також в інших підрозділах Донецької та Луганської областей, де служать тернопільські військовослужбовці, повідомив пресофіцер Тернопільської артилерійської бригади Юрій Кульпа. Яблуневий Спас або Преображення Господнє сьогодні відзначають православні християни України. Спас входить до 12 головних свят православ'я. На Яблуневий Спас освячують не тільки яблука, але й персики, груші, моркву та помідори. Також до кошика кладуть мед, хліб і сіль. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці у соцмережі Facebook «UA Тернопіль». А я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.